У храмі гробу Господнього в Єрусалимі в суботу, 1 травня, зійшов благодатний вогонь. Коли вогонь сходить, його передають вірянам, представникам християнських конфесій, які везуть його у різні кінці світу. У день запалювання вогонь доставили і до української столиці. Зустрічали там його також представники партії «Рідне Закарпаття». Із Києва вогонь чекають в кожному кутку країни. Люди кажуть, саме цей вогонь є символом воскресіння, проявом Божої благодаті, яка має запалити віру в серцях людей. Вже із української столиці вогонь літаком доправили і до самого Закарпаття. В Ужгородському аеропорту на нього чекали чимало вірників та представників духовенства краю. Шлях був не дуже важкий, прилетіли ранком до Києва. Дуже приємно було зустрічати вогонь благодатний з рук владики Антонія. Це наш земляк Закарпатець з Тячівського району. Дуже також приємно, що припала нам нашій команді така відповідальна місія доправити саме благодатний вогонь до Закарпаття. Боялися, що не встигнемо в зв'язку з тим, що аеропорт Ужгород наразі тільки денний аеропорт, не приймає нічні рейси. Але так склалися обставини з Божою помічю, що ми справилися і доставилися таки для наших вірян. Після прильоту ті, хто доставив вогонь на Закарпаття, запалили свічки та лампадки усіх присутніх на литовищі. Мені дуже приємно, що цього року традиційно, як і попередні роки, завдяки нашим народним депутатам, незважаючи на пандемію, благодатний вогонь був доставлений на нашу прекрасну срібну землю в Закарпаття. І зараз благодатний вогонь поїде в всі наші церкви, в кожний куточок Закарпаття, від міста до самого віддаленого селища. Це надзвичайно приємною і знаковою подією для всіх наших християн, які з нетерпінням чекали цього прекрасного моменту. Для християнського світу насамперед це є важливо, тому що воно вселяє надію в майбутнє, в світле майбутнє. А прийшли ми за цим, це є традиція, також це є споконвічна традиція, яка викарбувалася в християнстві і яка, так як нам казали, коли не буде благодатного вогня, буде кінець світу. І люди з цією надією живуть і надихаються на своє майбутнє і на подальше життя. Скільки років живу, стільки пам'ятаю про кінець світу. Мені батько розказував, бабуся розказувала. І кожен рік з якимось таким всередині мандражом чекається цього, коли зійде благодатний вогонь. Кожного року зустрічаємо кожен рік, так. За традицією з Ковуклії виносять запалені свічки по одній за кожен рік земного життя Ісуса. В історії ще не було жодного випадку, щоб благодатний вогонь не сходив на землю напередодні Великодня. Сходить цей благодатний вогонь якраз на гробі Господньому, де Господь лежав мертвим у гробі, так, де він воскрес, звідки. І там Єрусалимський патріарх якраз у цю суботу приймає благодатний вогонь, якраз у Великодну суботу. Цього року він зійшов близько 2 години дня. Патріарх вийшов з Ковуклії досить швидко, ось, роздавши цей благодатний вогонь, і він швиденько прибув до Києва, вже з Києва до нас за сприяння народних депутатів Роберта Горвата, Василя Петьовки, пана Валерія Лунченка та інших. Він прибув до нас на Закарпаття, за що ми досить вдячні нашим народним обранцям. І я бажаю, щоб цей святий вогонь очищав усі наші душі, наших людей, закарпатців, всіх наших українців і приносив мир нашу державу, приніс мир в нашу державу. Після Ужгорода благодатний вогонь представники рідного Закарпаття відвезли, зокрема, і до Виноградова. Там на центральній площі міста зустрічало його чимало людей та представники церкви. Усі вони вірять у небайку силу цього вогню. До слова, вже склалася багаторічна традиція, що таку почесну місію виконують і на Закарпатті. Що саме у Велику Суботу вогонь потрапляє в кожну оселю, чим саме знаменує радісну звістку, на яку чекає увесь християнський люд.